Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 29 вересня, 949-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої ночі росіяни знову пускали іранські дрони, але досить небагато в порівнянні з минулими днями. 22 штуки. Трохи на Сумщину і решта сюди через Миколаївщину, Одещину, в сторону Вінниччини. Близько 10 дронів залітало прямо на Одесу, та десь біля другої ночі все місто чуло, як наші хлопці збивали дрони. Наші хлопці загалом по всій Україні збили 15 з 22. Ще по офіційній інформації 5 впали десь на відкритій місцевості. За Одесою наче був один прильот в одному селищі. Там пошкоджений приватний будинок, ну і авто, які були поруч. І ще один прильот був в селищі на Миколаївщині. В школу залетів шахет. Там травмованих людей немає. А так на Миколаївщині збили 4 дрона. Скільки на Одещині, поки що інформації немає. Десь, напевне, до 10. І ще на Миколаївщині в районі Очакова росіяни вдарили з артилерії чи то FPV дроном по будинку. Двоє людей травмовані, зараз вони в лікарні. На Херсонщині теж тривають російські обстріли. На жаль, там 4 людей загинуло минулої доби, ще 10 травмовані. Ну і цієї ночі дрони нарешті летіли на Росію. Знову є влучання по складу з боєприпасами, але не таке велике, як минулих разів. Ну все ж таки, чекаємо ще і буде ще. Ну і всім, крім росіян, бажаю гарного дня.